цікавий. А як вам з ним познайомитись? Я познайомився з нею. Гуля. На годиннику 17:00, а ефір знову не маю з ким починати. Неміж нудети. Юля. Так. Звичайно, у нас тут надзвичайна ситуація. Твій новий ведучий знову пропав, але прислав тобі відео. Відео? Даю тобі відео, будь ласка, на екран. Давайте дивитись відео. Юль, я здогадуюся, наскільки сильно ти зараз будеш зла, але я змушений повідомити, що сьогодні не зможу бути присутнім на ефірі через те, що я не встиг виконати всі свої справи у Львові. І як би я не старався, як би я не поспішав, на ефір, на жаль, я сьогодні не встигну. Тому я змусиш вийти з ситуації сама. Я впевнений, ти це зможеш. А вже наступного понеділка я обіцяю, як штик бути в студії і провести ефір разом з тобою. Вибачай. Немиш. Добре, Олексій, буду щось думати, але тобі це з рук так не зійде, я обіцяю. Я зараз наберу Олю, може вона мене виручить. Оля. Давайте разом, ми працюємо в прямому ефірі і разом попросимо Олю допомогти мені. Алло. Алло, привіт. Ти зайнята? Привіт. Вже не зовсім. У мене виникла трошки проблема, ведучого немає. Не зможеш мені допомогти? О, таке питаннячко. Ефір уже почався. Давай швиденько, якщо можеш. Тоді, думаю, зможу. Уже вибігаю. Супер, чекаю. Зрозумів, Наймиш. Нас на Галичині знайдуть вихід з будь-якої ситуації. Поки Оля добігає, я пропоную нашим глядачам подивитись нашу рубрику «Краси». Сьогодні наші б'юті-феї розкажуть про олівець для очей. Вітаємо! Любов до цього косметичного продукту прийшла до нас ще зі Сходу. І триває до сих пір. Мова йде про олівець для очей. І, як свідчить історія, користувалися цим чудесним косметичним продуктом не лише жінки, а й чоловіки. В Європі олівець для очей ввійшов в моду завдяки археологічному відкриттю. У 1920 році вчені знайшли гробницю Тутанхамона. І там вони серед його речей знайшли предмети, серед яких був олівець – теперішній прообраз сучасного олівця. На початку ХХ століття з'явився олівець, який називався дерматограф. Ним користувалися хірурги для розмічування зон майбутніх операцій. Цей олівець повинен був досить довго залишатися на шкірі, не вступати з нею в контакт, тобто не приносити негативних алергічних реакцій. І, власне, цим косметичним продуктом зацікавилися модниці, що і сприяло інтересу у косметичних компаній. Класичний олівець для очей складений з двох брусків, посередині з грифелем. Зазвичай ці бруски виготовлялися з дерева каліфорнійського кедра. А ці бруски склеєні між собою певним клеєм, який є безпечний для ваших очей. Зазвичай до складу олівця входили пігменти, віск та інші додаткові олії. А віск, який використовувався для таких косметичних олівців, це був карнаубський віск, який добувається з бразильської пальми, якщо не помиляюся. За допомогою олівця можна зробити будь-яку форму ока. І найідеальнішою вважається мигдалеподібна. Цей вид форми розміру ока характеризується тим, що зовнішній куточок дещо припіднятіший, ніж внутрішній округлий куточок. За рахунок цього око видовжене і виглядає як мигдальний горішок. І, власне, саме ця форма ока вважається серед нас, візажистів, найбільш ідеальною і найпопулярнішою для виконання різноманітних макіяжів. Вчені фізіогномісти вважають мигдалеподібну форму ока найбільш цікавою для досліджень, адже саме ці люди вважаються найбільш великодушними і сприймають інших людей такими, які вони є, з усіма їх недоліками та чеснотами. Якщо говорити метафорично, ці люди бачать набагато більше, ніж інші.
І, власне, якщо досліджувати, знову ж таки, цю форму ока, то вважається, що чим більший розріз ока, тим більше емоцій і тим більше життєвих сил у його власника. На цьому ми прощаємося з вами і пам'ятайте, що турбота про красу починається з душі і серця. На сьомий. Отже, сьогодні зі мною в прямому ефірі працюватиме Ольга Нестерук. Здебільшого вона працює над спортивною тематикою, але сьогодні, як ви вже чули, погодилась мені допомогти. Вітаю, Олю, і дякую тобі. Вітаю, глядачі, тобі найміж привіт. Ну, якщо вже тут, давай починати. Давайте починати. Сьогодні ми наш сьомий поверх, у нашому сьомому поверсі будемо розмовляти на військову тематику. Нагадаю усім, що восьмий рік у нас в країні триває війна. Зараз вона знову загострилась. Російські найманці знову забирають життя наших захисників. І молоді люди, які йшли 8 років тому на війну, до війська так і йдуть і зараз. Але сьогодні у нашій студії хлопець, який на гільзах робить гравіювання. Вітаємо тебе, Богдане. Дуже приємно. Вітаємо в нашій студії Богдана Власія. Це студент-медик. І одразу питання, де береш гільзи і чому саме гравіювання на гільзах? Ну, гільзи у мене не в дефіциті. Це пов'язано з одним із моїх перших хобі. Я займаюся вже роками спортивною стрільбою. І, відповідно, саме ці гільзи пов'язані також з медичним. Ідея виникла спонтанно, але на кожній гільзі вигравіровано дату і екзамен, який ми здавали із моєю подругою. Привіт, Христі. От, наприклад, фармакологія, на якій підписано наша відсутність на лекції. І також на кожній із гільз можна прочитати наші пам'ятні моменти із цих предметів. Бали не позначав? Прошу? Бали не позначав? Бали ми і так знаємо. А вони в одному екземплярі лише у тебе, чи у Христі також? Це її. Це її, так. Так. Тобто ти гравіюєш і даруєш, так? Угу, розкажи, скільки часу займає вигравіювати на одній гільзі якийсь надпис? Сама гравіровка займає небагато часу. Чим швидше зробиш, тим менше втомлюєшся і відповідно гравіювання виходить якісніше. Ну, буквально до 2 годин. Чому саме гравіювання? Гравіювання? Ну, напевно, так як це у мене не тільки гравіює на гільзах, а й на ножах зазвичай. Це найбільш постребуваний ресурс. Часто замовляють на дні народження, на свята, на подарунок. Тому і відповідно гравіювання. Доволі така робота тендітка. Так, не кожен, напевно, може впоратися. Розкажи, будь ласка, що найважче, напевно? Так. Найважче – це терпіння і усидчивість. Так як я досить сам по собі неспокійний, мені часто бракує терпіння на виготовлення мініатюр, тому я їх виконую в декілька етапів. Але загалом за результатом задоволений. Якраз це мені допомагає виховувати терпіння. Кажеш, у декілька етапів. Розкажи про ці етапи. Що за чим? Як це відбувається? Ну, зазвичай я перед виготовленням мініатюри, ну, гравіровку я виготовляю в один присіст. Мініатюру я розграфлюю, спочатку створюю схему. Відповідно до цієї схематики виконую в співвідношенні масштабі, щоб вони в мініатюрному вигляді були аналогічними до реальних. І відповідно переношу це спочатку на дерево, так як більшість моїх мініатюр – це саме дерев'яні. І початково по деталях виготовляю. До мініатюр ми ще повернемося. Все ж таки бачу, от великий, є ще куди заповнювати, які ще гільзи мають бути, що в планах, напевно. Звісно, я взяв перші, які для мене найбільш пам'ятні. І це якраз колекція за перші 2,5 роки. Далі що буде? Це буде також навчання, чи це будуть якісь особисті моменти життя? Звісно, що це буде? Ця тематика гільзи, якраз присвячена навчання, так і перед нами, так як нам ще світить повчитися, мінімум 2 роки в медичному. Так що все ще вперед. От заповниш це, далі що буде? Сімейне життя чи робоче? Як будеш? Далі побачите. Ага, добренько. Так, перед ефіром ти поділився, що взяв із собою свої перші мініатюрки. Розкажи, що це, як їх виготовляв і чому саме вони? Перші мініатюри – це якраз зброя. Я їх, певно, виготовив ще у школі. Відповідно, років 4-5 тому. І вони пов'язані з моїми тоді улюбленими моделями. Так як я займався стрільбою, я був досить у бізнесній сфері. Відповідно, їх я виготовляв ще майже без інструментів. А як? Мені вистачило ножа і терпіння. Маючи ціль і мету, можна навіть одним ножем досягти такого результату.
А як це було? Скільки часу тебе пішло? Розкажи. Часу йшло багато. Розкажи, на першу мініатюру у мене на такий автомат пішло приблизно, можливо, тиждень. Так як тепер таку аналогічну я можу виготовити за день-два, маючи відповідні інструменти. От як це виглядає? Ти береш брусочок дерева і вже потім це якось креслиться. Як це відбувається? В першу чергу я знаходжу те, що маю зробити. Якщо це, можливо, часто на подарунок, на просто якась спонтанна ідея, це спочатку я маю відобразити на візуально. Тобто, щоб уявити приблизно, яка мініатюра має бути за розміром, щоб не помилитися в масштабі виготовлення роботи. А відповідно, потім переношу на дерево і видавляю по детальках. З одного бруска дерева можна вийти 20 мініатюр без перебільшення. Машинка, автомат, інший вид автомату. Що ще маєш? Маю загалом багато, але більшість я розеровую, так як немає потреби тримати, залишив тільки найбільш знакові у себе. Машинка а чому це... вони знакові? Перші. Перші. Машинка – це якраз остання робота, закінчу буквально на днях. Можливо, в попередніх інтерв'ю ви бачили якраз процес виготовлення цієї машинки. І загалом виготовляю більше з дерева. Також пробував з металу, але так як з металу ювелірів повно, то я вирішив розвиватися сам в сторону моделі з дерева. А чи якісь конкуренти в Івано-Франківську? Чи ще хтось займається і в кого, можливо, навчався? Ну, так як я сказав, аналогічних робіт я не бачив. Відповідно, навчався всьому сам. І саме тому я вибрав цю специфіку, так як немає більше людей, які б могли в цьому, в цій сфері працювати. Так, прикольно. На початку ми говорили, студент-медик. Знаю, що навчання у медичному не з легких. Розкажи, як поєднуєш хобі з навчанням? Для мене важко, це коли потрібно робити щось через силу. Навчання і хобі, вони йдуть мені з легкістю, тому я не бачу, тому я не витрачаю багато часу. Ну, якби мені це не є важко, я це роблю з задоволенням. Навчання легке, я дуже радий, що поступив медичний. От коли маєш натхнення, скільки часу в день витрачаєш на одну якусь детальку? Ну, в першу чергу я витрачаю час на навчання, так як я пов'язую себе більше з медициною, аніж з роботою мініатюрою. Ну, хоча це можна, звісно, поєднювати, але в першу чергу для мене це навчання. Тому стараюся відкладати мені роботу мініатюру на вечір. Ну, все розходиться в терпіння, так як я казав. Медицина. Один, три, чотири. Медицина. Чому саме медичний я обрав? Медичний? Тому що мені дуже цікавий організм людини, якраз точки інженерії. Відповідно, я планую стати пластичним хірургом, загалом хірургом. І де мають пригодитися мені мої навички виготовлення мініатюр. А як вони мають пригодитися? Для будь-якої роботи хірурга необхідна точність, витримка, усидчивість. І, відповідно, я хочу реалізуватися саме в цій сфері. Тобто ти так прирівнюєш, тут ювелірна робота, там має бути ювелірна робота. І саме тому пластичний хірург, так як результат буде наліцо. І в буквальному, і в приносному значенні. Ну тоді ти маєш все так прям ідеально-ідеально. Стараємось. Бачиш, що виходить. Дякую, дякую. Бачу, із металу якісь роботи є. З чого важче, з чим важче працювати? З деревом, з металом чи, власне, з гравіювання саме? Це речі, які мені дуже важко порівняти, так як це абсолютно різна сфера роботи. З металу я виготовив виключно раді цікавості. Спробував, вийшло. Я працюю зазвичай на результат. Тобто, отримуючи результат, я не задумуюсь над тим шляхом, який я до нього прийшов. Відповідно, якраз так, як ви казали, на тематику війни я виготовив букет з патронів, якраз різних калібрів, які мають символізувати мир. Тобто, що зброя може застосовуватися в мирних цілях. І от. А розкажи детальніше трошки про цей букет, як його робив? Робив. Ідея так, що виникла спонтанно. Виготовляв із підручних буквально матеріалів, із тих, які в мене були. І, відповідно, результат вибачте. Що там є? Що зображено? Покажи, розкажи. Зображена компоновка різних гільз, різних калібрів, які я якраз хотів скомпонувати разом, щоб отримати цілісну картину. Спортивна стрільба, розказав, що займаєшся багато. Чому, власне, як почав це? Ну, почали з дитинства. Думаю, хто в дитинстві не займається стрільбою, тиром. Літній час часто проводив в тирі. Згодом і займався, ходив на гуртки спортивної стрільби, займався нею. Після чого якраз ця сфера почала проникати і в мініатюри. І я досить добре розбирався. Я б не сказав, що це є моє хобі, що це мені подобається. Просто добре розбираюся, і це в мене виходить, наскільки я бачу. А зараз займаєшся стрільбою? Займаюся, тільки часу справді менше.
так як я більше стараюся вкластися в науку і медицину. От гільзи, напевно, потрібно було колекціонувати. Спочатку колекціонував, потім вирішив щось з них робити. Чи як це відбувалося? Гільзи ніколи не є в дефіциті, коли ти займаєшся стрільбою. Тому це буквально дві обойми. Це незначна кількість. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас будуть якісь питання до Богдана, ви можете нам писати, ми одразу їх прочитаємо. А в мене наступне питання до тебе. Як плануєш розвиватись надалі в цьому напрямку? Чи будеш поєднувати, чи все ж таки хобі якось відпаде, можливо, уже? Поки мені не важко, поки йде в задоволення, я збираюся поєднувати. Але на першу чергу я все одно виставляю навчання, так як для мене це першочергове і значиме. Навчання мені приносить задоволення не менше, ніж хобі. Так що я цілком не жалію, якщо я вибрав виключно медицину. Все ж таки самореалізація – це в подальшому робота хірурга. Чи ще якось, можливо, бачиш? В першу чергу це робота хірурга. А поки інші якісь можливі варіанти? Наперед не хочу збігати, так як зараз часи міняються, але першочергово і вже роками я притримуюсь такої думки, що саме хочу бути хірургом. Добре, чому саме Христя, з якою ти оці гільзи збираєш? Ви з нею дружите одногрупники, як відбувається все? І чи подобається їй, власне, такий напрямок? Чи допомагає тобі якось? Саме ви майже вгадали у всьому. Ми дружимо вже роками. Це людина, з якою мені навчання дається дуже легко, з якою набагато простіше дається усе. І хобі, і теж навчання, і стрільба. Вона якраз захоплюється аналогічно. Зброєю, мініатюрами. Тому і гільзи. Вона теж виготовляє мініатюри чи як? Колекціонує. Колекціонує. Твоє. Зрозуміло. Стрільбою займається. Разом стріляєте? Навчив. Розкажи, з чого найбільше любиш стріляти? Навчив. З чого найбільше люблю? З чого всього ще є. Зібрав собі певну колекцію за часи тренувань. І відповідно... Маєш власну зброю? Під настрій, під бажання. Спортивну, пневматичну. А де стріляєш? Зазвичай виїжджаємо на відповідні полігони. Угу. Так, чому тебе це захопило? Чому воно подобається? Захопило, тому що я бачу результат. Бачу, що це в мене вдається. І відповідно, так як кажу, я працюю на результат. Я був радий те, що в мене вийшло, що я в цьому можу розвиватися. І кажу, це не було моє захоплення. Це просто побачу, що можна в цьому реалізуватися. Я люблю проводити себе в різних сферах. А почав стріляти ще до війни? Чи, можливо, це якось пов'язано? Почав ще в дитинстві. Я ще не пам'ятаю тих часів, але в мене в дитинстві є фотографії з тиру, де я в парку з гвинтівкою такий. Чесно, я того не пам'ятаю, але фотографії як доказ. Як вчився стріляти? Батько допомагав хто? Хто тебе спонукав до цього? Важко сказати, це дуже давно було. Але згодом прийшов сам на цю тематику. Так як бачу результат, відповідно, мав розряди по стрільбі. Це мене також спонукало займатися цим. Але останні пару років я майже не виїжджаю. А чому? Тому що, як-не-як, професійна стрільба займає так само багато часу, і я не хочу в цій сфері розвиватися. Тобто, я досяг певних результатів, і це залишив як хорошу згадку. І її стараюсь реалізувати вже в мініатюрах. А гільзи надалі звідки братимеш, якщо не стріляєш? 20 гільз – це буквально з одного виїзду можна. А, тобто ще плануєш все ж таки поїхати і постріляти? Ну так, це тих гільз у мене значна кількість збереглась. Як надалі плануєш розвиватися у цьому саме напрямку з гільзами, з мініатюрками? Чи, можливо, будеш якесь підприємство своє робити, продавати? Чи це тільки подарунки друзям? Ну, як сказати, це так, що не хотів би наперед забігати, але ви вгадали. Я би хотів розвиватися в цьому напрямку однозначно. І перш ніж закінчу медичні, я би хотів значно розширити своє виробництво. Скажу так. А які мрії? Прошу? Які мрії, от саме виробництво? Що це має бути? Які мініатюри? Можливо, тематичні? Чи це має різноманітне щось бути? Зазвичай вистачає замовлень від людей. Тобто я бачу, що це людям цікаво, їм подобається, і замовлення отримую я, а не... А що, власне, замовляють? Замовляють, зазвичай, пам'ятні речі. Дуже часто замовляють гравіровки на ножах. Тобто це є ювілейні подарунки, на дні народження, просто символічні дати. З дерева замовляли гравіровки, мініатюри, які пов'язані з певним хобі, з певними моментами, місцями. Гайгойдалку замовляли.
Клас. Добре, дякуємо тобі, Богдане, за розмову. Ми ще зустрінемось. На виставу. Так, натхнення тобі на нові роботи. Спасибі. Дуже було приємно поспілкуватися. Взаємно. Дізнайся про свою суперсилу. Ти чуєш, що багато людей у світі захворіли на новий вірус, але це не означає, що захворієш і ти. Слухай поради дорослих і сам допоможи їм. Ти можеш озброїтися проти вірусу. Дивись як. Не торкайся очей, носа та рота немитими руками. Мий руки з милом після прогулянки та перед їжею. Поки миєш, рахуй до 30, тоді руки точно будуть чистими. Не їж сире м'ясо та яйця. І взагалі їж лише приготовану дорослими їжу. До людей, що кашляють, чхають або мають нежить, не підходь ближче, ніж на 3 кроки. А якщо погано почуваєшся, відразу скажи про це дорослим. Тож, не торкайся обличчя немитими руками. Миючи руки, рахуй до 30. Пам'ятай про 3 кроки. Їж лише те, що приготували дорослі. Все це твоя супергеройська зброя про... Не впізнали? Це ж я, Карл Ольбрехт Віктор Ігнасіо Діонісій 19, більш знаний як Ковід. Коли мене вигнали з Китаю, я прийшов у Європу ще геть молодим і зеленим. Я мав придумати, як зміцнити і феєрично продовжити своє турне. Бо ж самою лише лихоманкою і кашлем вже нікого не здивуєш. І я придумав. Я заволодів людськими емоціями. Страх. Байдужість. Який ідіотизм цей карантин? Ненависть. Виселяйтесь геть, зараз. Тепер вже нічого не може завадити моєму пануванню. А це що? Чи потрібна вам допомога? Може в магазин сходити? Доброта? Сусіди, до аптеки за рогом завезли маски. Я зараз тут, комусь взяти? Щедрість? О ні, тільки невдячність. Пандемія закінчиться. А пам'ять про людські вчинки залишиться. Переможемо коронавірус добрими вчинками. А далі ми поговоримо про те, чого бояться дуже багато молодих людей. В Україні розпочався весняний прозов. І про нього ми в ефірі поговоримо з Юлією Гамою, начальницею Івано-Франківського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вітаю, Юлі. Отже, розпочався весняний прозов. Яким він буде цьогоріч? Які особливості? Варто зазначити, що даний призов – це вже третій призов, який буде проходити в умовах карантинних обмежень. Якщо говорити про кількість юнаків, то з Прикарпаття до війська планується відправити 435 юнаків. З них 107 до сухопутних військ, 46 до повітряних сил, 55 до частин центрального підпорядкування та 12 до військово-морських сил. Також 125 до Національної гвардії, 70 – Державна прикордонна служба та 20 – до Державної спеціальної служби транспорту. А за яким принципом розподіляють? Це державне замовлення, в яку частину, скільки юнаків потрібно, з кожної області визначається кількість і, відповідно, ми комплектуємо частини. Тобто самі юнаки не можуть обрати, куди, де вони будуть служити? Чи ні, можуть, звичайно. Юнаки запитуються їхні побажання. Можливо, також грає роль їхня освіта. Якщо, наприклад, вони навчались на обслуговування якоїсь там техніки, вони там електрик тощо, то вони можуть побажати, звичайно, і це візьметься до уваги. Тобто їхнє цивільне життя переноситься туди, так? Якщо юнаки так хочуть. Є такі хлопці, що, наприклад, фізично досить розвинуті. Вони хочуть піти служити в якісь більш, так скажемо, елітні підрозділи. Наприклад, минулого року це були десантно-штурмові війська. Цього року вже немає десантно-штурмового набору війська, але є військово-морські сили. Туди також багато юнаків бажає йти служити. Але там досить обмежена кількість, тобто з нашої області військово-морські сили, наприклад, тільки 12 хлопців можуть піти служити. Якщо вже набралося 12 хлопців, звичайно, більше туди взяти ми не можемо, навіть якби хотіли. А охочих багато біля моря бути? Так, з Прикарпаття, до речі, це найпопулярніший напрямок, саме військово-морські сили, і також прикарпатці хочуть стати прикордонниками. Це кожного призову в нас залишається незмінно. І якщо попередній призов хотіли в прикордонники досить багато хлопців, а могли піти лише 15 по набору, то зараз кількість збільшена аж до 70 чоловік, і в хлопців буде така можливість піти служити в прикордонники, якщо вони захочуть. Нам до кордону недалеко, додому недалеко, зрозуміло, вибір. Ти сказала, що десантно-штурмових військ цього року немає набору до тих військ. Чому, власне, з чим це пов'язано? Попередні набори, вони були більше експериментальні. Тобто, все-таки десантники – це такий елітний
підрозділ, туди беруть юнаків досить мотивованих, фізично розвинутих. І, звичайно, вони безпосередньо беруть участь в бойових діях. Через те вже вони прийняли рішення, що їм просто не потрібні строковики зараз. Через це, якщо попередні роки був такий експериментальний набір, то зараз поки що від цього відмовилися. А розкажи про терміни строкової служби. Наскільки зараз йдуть хлопці? Хлопці, котрі мають вищу освіту, будуть служити 12 місяців. Котрі її не мають, 18 місяців відповідно. Чи можна під час пішов на строкову службу, зрозумів, що армія – це його, і захотів підписати контракт? Чи можливо таке? І який термін має пройти? Так, таке, звичайно, можливо, але хлопцю потрібно прослужити аж 11 місяців, і потім він може підписати контракт. Звичайно, позитивний момент в цьому є через те, що юнак може підписати 6-місячний контракт. Якщо хлопець просто звертається в центр комплектування, колишній військовий комісаріат, то він може мінімально підписати контракт на 3 роки. Якщо він строковик і підписує через 11 місяців строкової військової служби контракт, це може бути 6 місяців. Тобто, якщо б юнак міг просто дослужити 6 місяців строкової служби, або він може підписати контракт і спробувати служити, отримувати всі ті пільги і заробітну плату точно таку ж саму, як і в контрактника. А от за статистикою багато людей так роблять чи ні? Десь 30% підписують контракт. Також ми не враховуємо через те, що важко відслідкувати тих юнаків, котрі повернулися вже зі строкової служби, відпочили, прийняли рішення, обрали військову частину, де вони хочуть служити, і підписали контракт. Тому що хлопці, наприклад, вони там поспілкувалися з іншими військовими, хочуть піти служити, але вони все-таки перебувають в тій частині, а хочуть, наприклад, в якусь іншу. Тому вони вже закінчують службу, їдуть в ту частину, яку вони обрали, беруть там письмову згоду і потім вже підписують контракт в іншій військовій частині. Існує багато страшних історій, що в армії якось не так ставляться, якось не так щось відбувається, спростуй, можливо. До речі, попереднього призову ми робили сюжет, так, де запитували хлопців, які приходять ставати на облік після того, як відслужили, як їм чи сподобалася служба. Всі хлопці говорили, що якась там дідівщина – це міф, можливо, якийсь там радянський пережиток. Ну, принаймні, вони такого не застали, їм сказали, що такого немає. Ну, звичайно, це приємно чути, тому що говорять хлопці, що їхні там неприємні очікування на щастя не справдилися, що вони нормально пройшли службу і задумуються над підписанням контракту. Ну, я вважаю, що якщо людина думає підписати контракт, то все-таки їй сподобалося, вона зробила свій вибір, і, звичайно, це неправда. А от строкова служба, як це? Чим вона відрізняється від контрактної? Я маю на увазі про те, про розпорядок дня, як проводять час хлопці. Чи є відпустки якісь під час строкової служби? Відпустка вже надається хлопцям після того, як вони закінчать термін служби. Також є певні дні, які даються хлопцям для якогось там відпочинку та розвитку культурної програми. Звичайно, зараз карантин і так це суттєво обмежено, але взагалі хлопці водять там в кінотеатр, дають їм вільний час, там неділю, суботу. Розпорядок дня в хлопців. Вони живуть в казарменому типі, звичайно, це зранку підйом, там, фізичні вправи, сніданок, обід, вечеря і, звичайно, заняття. Варто також зазначити, що цього призову хлопці відправляються до навчальних частин, а не до військових частин, перепрошую, а не до навчальних центрів, як це були попередні призови. Хлопці спочатку їдуть до військових частин, це також пов'язано із карантином, проходять там двохтижневий карантин, і після цього спілкується з командиром, і він направляє їх для здобуття первинної військово-облікової спеціальності до навчальних центрів, де вони навчаються протягом 2-3 місяців і знову ж таки повертаються назад в ту військову частину. Тобто хлопці будуть знати, де вони служать, що вони навчаються саме для того, щоб проходити далі службу в тій же військовій частині. Частково можуть обирати профіль, можливо, повністю можуть обирати профіль, але чи міста можна якось собі? Попередньо також хлопці можуть знати, що це буде за місто, через те, що в самому процесі призову приїжджають представники з цих військових частин, де вони будуть відбирати собі хлопців. Тобто вони говорять, вони ніби агітують і хлопців, вони говорять, чим їхня частина приваблива,
І хлопці також говорять свої побажання. Тобто, ну, ніби відбувається такий діалог, де агітатори з військових частин, представники обирають собі хлопців. І вони ж, звичайно, розказують, де їхня військова частина, яка специфіка тієї військової частини, які там умови проходження військової служби і так далі. Розкажи, як коронавірус вплинув, власне, на призов, як працюєте в умовах пандемії? Якщо говорити про тестування, це, мабуть, є таким основним, то раніше в нас в області здійснювалося воно за допомогою ПЛР-тесту. І юнак чекав на результати протягом 1-2 діб. Звичайно, це все проводиться обов'язково та на безоплатній основі. Місцевою владою закуплені тести. І, звичайно, юнаки обов'язково тестуються. І в залежності вже від результату направляються на обласний збірний пункт. Але цього року було прийнято рішення перейти на експрес-тести. Через те, що вже протягом 15-20 хвилин буде відомий результат, якщо вже будуть якісь там незрозумілі моменти, юнак буде перетестований, можливо, за допомогою іншого тесту, це вже буде вирішуватися по конкретній якійсь ситуації. Також зменшений термін перебування юнаків на призовному пункті. Якщо раніше юнаки могли 2-3 доби чекати, поки сформується команда, тоді вирушати до там навчального центру чи військової частини, то через карантин це все досить скорочено. Юнака зранку вже протестовано з негативним тестом, привозять до нас в місто. Він проходить контрольний медичний огляд. Якщо все добре, юнак вже ввечері там або вночі, там в залежності від транспорту, відправляється до військової частини. Тобто він не буде тут контактувати, він буде мінімально, точніше, контактувати, і це унеможливить там якусь небезпеку в плані зараження коронавірусу. Зрозуміло. Найчастіше питання батьків-строковиків: чи не заберуть хлопців, які на строковій службі, в зону виконання бойових дій? Ні, навіть якщо юнаки захочуть, це неможливо. Строковики проходять військову службу лише в пунктах постійної дислокації військових частин. Тобто, якщо ця військова частина, наприклад, в Івано-Франківську, юнак буде лише в Івано-Франківську. Винятком є те, що він поїде в навчальний центр і там відівчиться, і повернеться знову в цю військову частину. Але якщо хлопець захоче підписати контракт через 11 місяців, і він, там, наприклад, підпише в якійсь бойовій частині, то він може брати участь цією частиною в операції об'єднаних сил на території Донецької та Луганської областей. Але хлопці строкової служби, які проходять строкову військову службу, вони не можуть ніяк залучатися до виконання бойових завдань. Останнє у мене питання. Жінки можуть підписувати контракт. Чи можуть дівчата йти на строкову службу чи ні? Ні. На жаль, в нас, не знаю, чи на щастя, так в нас є Закон України про військовий обов'язок та військову службу, який чітко встановлює, що це громадяни чоловічої статі саме проходять строкову військову службу. Але жінки можуть підписувати контракт, звичайно. Добре, дякуємо тобі за розмову. Дякуємо за те, що розвінчала такі популярні міфи. І надіємося, що все менше людей буде боятися йти до армії та призиватись до війська. Як знизити ризик інфікування новим типом коронавірусу? Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски і засоби індивідуального захисту, особливо у медичних закладах. Мийте руки з водою і милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту. Уникайте контакту із продуктами тваринництва, свійськими чи дикими тваринами, щоб запобігти передачі вірусу від них. Після контакту ретельно мийте руки, а під час приготування ретельно обробляйте м'ясні продукти. Будьте здорові! У нашій студії Сергій Галкін, ветеран російсько-української війни, а нині практикуючий адвокат. Сергій уже впродовж 5 років займається юридичною діяльністю. Вітаємо, пане Сергію. Доброго дня. Хочемо сьогодні з вами поговорити про ті гарантії, які надає держава учасникам бойових дій на сході України, учасникам російсько-української війни. Зокрема, хочу зупинитись на хлопцях, які пішли служити в молодому віці, не маючи за спиною ні сімей, ні якихось підприємств своїх. Отже, що вони можуть отримати від держави? Ну, поговоримо про грошове забезпечення військовослужбовців у разі їх звільнення. Ну, звільнення є за станом здоров'я, коли вже військовослужбовець
не може продовжувати службу. Є звільнення за закінченням, завершенням контракту, тобто коли в нього термін завершився, і він не бажає продовжувати службу в Збройних силах України. Є звільнення по розірванню контракту, тобто про невідповідності службові, ну, або якісь там сімейні обставини, чи ще якісь там ситуації. І по вислузі років, що після звільнення військовий йде вже на пенсію безпосередньо. Ну, так як ми говоримо про молоду категорію військовослужбовців, переважно не всі звільняються в більшості випадків по завершенню контракту. Угу. Значить, по завершенню контракту військовослужбовець зобов'язаний Міністерству оборони України безпосередньо в обличчі командира військової частини, де він проходить службу, значить, виплачує йому матеріальну допомогу, допомогу на оздоровлення, значить, компенсацію невикористаної щорічної основної відпустки, якщо, ну, якщо він її не використав, дійсно, компенсацію неотриманого речового майна, якщо він дійсно його не отримував. Ну і дивіться, що є, якщо особа, значить, прослужила безперервно не менше 10 років, є, в нього є, виникає право на отримання вихідної допомоги. Це так звана, значить, одноразова грошова допомога, яка складається з 50% щомісячного грошового забезпечення за всі роки його служби. Тобто він з такими хорошими бонусами звільняється, що він має можливість собі там, ну, матеріально деякий час себе підтримувати і свою сім'ю. Значить, при звільненні за станом здоров'я там, в принципі, все те ж саме, але ще плюс особа набуває право на отримання одноразової грошової допомоги в розмірі 50% щомісячного грошового забезпечення за всі календарні роки повні, які він проходив службу. Ну, хотілося б від себе додати, що ще є додаткові такі, грошові забезпечення, які, ну, в більшості випадків чомусь не виплачуються військовим. Це є така так звана додаткова щорічна відпустка учасникам бойових дій, яка виникає з моменту, коли особа перебуває в якихось таких, знаєте, надзвичайних ситуаціях, складних. Ну і, звичайно, вона отримує посвідчення учасника бойових дій. Також, ну, рідко проводять виплату індексації. Що це? Індексація грошового забезпечення – це встановлена законами. Така, знаєте, ну, поясню, щоб ви собі розуміли, і глядачі, щоб нас розуміли. Це кожного місяця, кожного року ціни зростають порівняно з тими, що були. І от регулювання оцих платоспроможної купівлі, ну, ви розумієте, що раніше, можливо, можна було хліб там купити за одну вартість, через 5 місяців, через рік він вже зробили індексацію. І вона має бути і має виплачуватися. Ну, але чомусь її не виплачують. Неодноразово я чув і бачив такі відповіді командирів, що не було фінансового забезпечення, не було фінансів, не було фінансової можливості. О. А якщо все ж таки держава обіцяє, що потрібно, ну, бачите, зробити військову, що треба отримати ці кошти? Ну, що зробити? В першу чергу, значить, повинно бути звернення до командира військової частини, довільне таке в формі рапорт, не рапорт, а заява, що прошу в період з по такого-то по таке виплатити мені індексацію мого грошового забезпечення, наданого мені законом. І, значить, або власноручно поїхати, відправити, тобто зареєструвати цю заяву, або ж таки рекомендованим листом на адресу частини відправити і отримати відповідь. І з моменту, коли ми отримаємо відповідь, ну, тобто, коли ви отримаєте відповідь, ви маєте право її оскаржити, якщо вам не сподобається. А оскаржити її можна, звичайно, що в суді. На це, ну, ще би хотів от рекомендувати військовим, це мої рекомендації, кожну заяву, кожне звернення дублюйте. Якщо ви особисто передаєте заяву або звернення
в військову частину чи в орган державний, зробіть копію її. Ну, зараз є телефони, зараз зручно все, ну, раніше було набагато все тяжкіше. Можна сфотографувати, щоб був доказ дійсного звернення. Розумієте? Тому що багато в моїй практиці такого було, що кажуть, не звертався, не знаємо, ми нічого не знаємо, наша хата скрадена. Навіть був такий випадок в моїй практиці, що один хлопець, молодий, недосвідчений, відправив рекомендованим листом документи, оригінал. Оригінали документів. І, значить, отримав відповідь, що прийшов пустий конверт. Як так? У мене ж є квитанція. От, будь ласка, ну квитанція. Є про відправлення рекомендованого листа. Тому от я рекомендую, якщо ви відправляєте щось рекомендованими листами, робіть опис вкладеного. На любих відділеннях Укрпошти працівники знають, як це все робиться, вони вам підскажуть. І тоді ви будете гарантовано мати права і навіть пояснити в випадку, що вам скажуть, що ми нічого не отримали, що ви дійсно відправляли ці документи. Розумієте, так? Також би порадив пам'ятати про строки давності, так звані строки на звернення до суду, позовна давність. Тому що порушення цих строків тягне за собою бездіяльність судів. Все, вони просто нічого не можуть діяти, тому що дійсно порушені строки. Поясню, що це означає. Mm-hmm. Дивіться, значить, кожна людина, в нашому випадку військовослужбовець, має право оскаржити будь-який наказ, там, постанову, ну, будь-який якийсь щодо його дії, якісь там прийняте рішення. І він має час на це оскарження, встановлений законом. Якщо він цей час пропустить, ну, фактично, у нього вже немає ніяких можливостей себе захистити. Ну, все. А які там часові рамки даються? Часові рамки, якщо говоримо про якісь накази, витяги, тому 10 днів дається. Тобто, коли особа дізналась або могла дізнатись про порушення свого, тобто, ну, повідомили тебе, так? Що ось, будь ласка, було стосовно тебе проведено службове розслідування, там, так, і от ти винуватий. Він не згідний з цим. Має 10 днів з моменту, коли він отримав це, оскаржити, ну, командиру. Ну, а на суд дається 6 місяців з моменту, коли особа дізналась або могла дізнатись про порушення її прав. І, ну, тут треба розуміти, що момент, коли ти дізнався, це, наприклад, прийшов тобі конверт. Подзвонили, це не є доказ. В суді, ну, багато от в мене таких випадків, ви знаєте, що, ну, програють, навіть не вступивши в бій. Чому? Тому що, ну, нема доказів того, що ти звертався, розумієте? От в моїй практиці був такий досить такий неприємний випадок. Хлопець, правила адвокатської етики і адвокатської таємниці забороняють мені говорити там такі деталі. Uh-huh. Ну, я вам скажу то, що можна. Хлопець, попав в бою, ну, в страшні часи були, це були такі якраз гарячі роки були, він попав в бій. Був поранений і його вже фактично без притомності занесли в полон. І він більше, ніж півроку був в полоні. Він там такого натерпівся, ну, навіть мені тяжко це говорити, ну, людина, в принципі, його поміняли, все, його звільнили, він вийшов з цього полону. Звичайно, що стан здоров'я вже не дозволяв йому проходити службу, і він пішов на пенсію як інвалід війни. Проте він не зміг отримувати пенсію. Чому? Тому що якихось документів не могли, ну, розумієте, він куди попав в полон, там в нього всі документи. Uh-huh. Я, в принципі, його розумію, тому що я теж ніби як був в полоні, але мій полон з його полоном, це, знаєте, як в гостях у сказки. Тому що мене вербували, там я був щось протягом 4 годин. У мене теж всі документи, ну, все, я звідти вийшов взагалі без документів. Так само він. Я розумію, як це тяжко все відновлювати, тому що я це все відновлював сам своїми силами, стукав всі кабінети, ніхто нічого не хотів допомагати. Ну, не потрібні просто і все. Використали як предмет і все. І він попав в ту саму машину.
Йому сказали, от ти отримаєш пенсію, якщо ти нам надаш такі документи. Ну, блін, ну він не має цим займатися. Для цього є військові частини, військкомати. Ну, йому кажуть, їдь до себе військову частину, достань ці документи. Ну, хлопчина поїхав, шукав, його там, звичайно, що сказали, ти хто, давай до свидання і тому подібне. Ну і він, знаєте, опустив руки і все. Ну і все ж таки він звернувся до мене. І коли він звернувся до мене, все вийшло. І він отримує пенсію хорошу, таку, що він може прогодувати сім'ю. Ну. Але це такий тривалий процес, справді, добитися того, що тобі гарантовано. Ну, я за місяць йому це зробив. Місяць? Да. Але мені вистачило місяця, розумієте? Я почав своїми всіма можливими і неможливими варіантами, методами оцих людей, які його позбавили цього, ну, заставляти виконувати закон. Ну, я дію як, знаєте, я спочатку, от у мене така, як правильно сказати, методи такі, да? Я спочатку по-людськи все хочу поговорити, щоб не до судів не доходило, тому що суди це все дуже довго, дуже, ну, нервів багато йде, розумієте, а якщо дійсно є закон і він не виконується, якщо дійсно показати людині, от тут ви не виконуєте закон, а ви його маєте виконувати, ви зобов'язані. Людина починає його виконувати. Просто і треба, ну, наразі от у нас отак от є. І от скажу більше, ви знаєте, дивіться, от в нас наша система створена так, що військовий іде виконувати обов'язок відповідно своєї держави по захисту батьківщини. Потім при звільненні держава зобов'язана забезпечувати його гарантіями, соціальним захистом та його сім'ю. Ну, цього не робить. І він змушений забігати за цією державою, просити, дайте мені це, а дайте мені то, а це, ну, а тут ви мені не дали то, розумієте? І це їх принижує. Я багато в своїй практиці зустрічав людей військових, які кажуть, мені нічого не треба, я не йшов туди для того, щоб мені щось там, ну, випрошувати в них. Що я йшов, бо я виконував свій обов'язок, я йшов туди за патріотизмом, з патріотизму йшов. З виконання обов'язку. Ну, я теж якби розумію цих людей, але я ж пояснюю їм теж, моя позиція яка в цій стороні. Ну, якщо ти йдеш виконувати обов'язок по захисту держави, то держава повинна і виконати свій обов'язок по твоєму соціальному захисту. А чи бували такі випадки, що просто кидали на призволяще цих людей і, в принципі, або вони не знали, до кого звертатися, або якось? Ну, то в більшості випадків так і буває. Ну, дивіться, от військовий звільняється, йому видають на руки витяг з наказу про звільнення. І там перелік виплат, які йому надають. В більшості випадків, ну, не надають, ну, в моїй практиці, от, ну, індексацію не проводять. Не проводять оці виплати компенсації, невикористані відпустки, як учасникам бойових дій. Що є, ну, преміювання, розумієте, от виплати відповідно характеру служби, преміювання. Так само є виплати, які пов'язані з складністю проходження служби, наприклад, бойові стрибки з парашутами, бойові чергування. Це все воно має відповідно норм, відповідно наказів. Ну, є, от, наприклад, постанова Кабінету міністрів про грошове забезпечення військовослужбовця. Там все чітко розписано. Там, ну, по яким воно йде схемам, як воно все йде нараховується, там звання. Ну, це довго про це говорити. І моя порада, що краще, якщо ви зустрічаєте несправедливість відповідно вас з сторони командирів, не боріться з ними, звертайтеся до юристів. Вони вам поможуть в цьому випадку. Маємо ситуацію, от звільнився вже військовослужбовець, так, і планує відкрити якесь своє підприємство. Чи має він право звернутися до держави за якоюсь допомогою, за якимось соціальним захистом? Чи це все має вже самостійно бути? Я зрозумів питання. Ну, дивіться, звичайно, що держава фінансує проекти, але це мають бути проекти. Тобто, якщо людина хоче займатися, військовослужбовець, хоче займатися підприємницькою діяльністю, в нього має бути складений бізнес-план.
відповідно якого все має бути розписано, що він має робити, що він хоче робити, яку він буде мати з цього користь, яка буде мати користь з цього держава. Тобто сплата податків, там і тому, ну, ви розумієте, так? І його оце питання буде, звичайно, що розглядатися на конкурсі, тому що таких, я хочу, є, на жаль, багато. Але є такі, що вони, ну, просто хочуть витягнути гроші. Нема ніяких там, ну, шахрайство називається, розумієте? І через те, ну, тяжко це все пройти. А можливо, знаєте, які проєкти у пріоритеті? Тобто, що, ну, чому надає перевагу держава? Зараз я не знаю, які проєкти у пріоритеті. Ну, раніше, ну, в пріоритеті було, наприклад, різні там створення різних патріотичних таких організацій громадських, там, які займалися вихованням молоді патріотичним, і, ну, вчення історії України, щоб молодь знала свою історію. Тому що зараз запитати в школі, хто такий, ну, дітей, наприклад, Степан Бандера, ну, вони не будуть знати. Ну, не всі. Так, одиниці, напевно. Так, одиниці, на жаль. А це наша історія, ми маємо знати, хто боровся за нашу державу, за нашу Україну. От дивіться, ще я би хотів, такий випадок в мене був, згадав я. Значить, чоловік в 15-му році отримав поранення вогнепальне, осколкове. І, значить, ну, він хотів продовжувати службу і не пішов додому. Продовжував далі службу, йому встановили там щось відсотки втрати працездатності. Ну, це не призводить до пенсії. Uh-huh. Тобто він міг далі продовжити службу. Ну, і він, звичайно, що боровся за наш суверенітет, за нашу батьківщину. І в подальшому в нього, ну, це поранення, воно переросло в захворювання. Ну, ясно, що воно ж, ну, і він вже не міг, вже стан здоров'я вже йому не дозволяв. Він, значить, отримав групу особи внаслідок війни, особа з інвалідністю внаслідок війни. Ну і, звичайно, що з моменту, коли особа з інвалідністю внаслідок війни отримує посвідчення, оце, так, вона має право на, значить, на отримання одноразової грошової допомоги внаслідок поранення. Є законодавство, яке це все регулює. Це є закон України про захист ветеранів військової служби та членів військовослужбовців та членів їх сімей. Також є закон України про захист ветеранів. Ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Оцими всіма законами воно все регулюється. І там, наприклад, інвалід третьої групи, він має отримати 300 прожиткових мінімумів встановлених на поточний рік. Друга група, точно не пам'ятаю, там 250, 300, по-моєму, йде і 200. Ну, тобто, інвалід війни третьої групи на, ну, на сьогоднішній рік має, наприклад, отримати, ну, там, десь більше півмільйона гривень. Розумієте, да? От особа отримала поранення на війні, він має право отримати півмільйона гривень від держави за це поранення, тому що він став інвалідом, все, особа з обмеженими діями, все, він вже не може нормально функціонувати, як він раніше функціонував. Це, ну, представте собі, що там люди молоді, без рук, без ніг, без очей. Не знають про це, ну, взагалі, ну, це страшні речі. Як йому далі жити? А в них сім'ї, діти. Ну, цьому і так врегульовано державою, ніби встановлено, що помимо пенсії він ще отримає цю одноразову грошову допомогу. І, значить, в моїй практиці був такий випадок, що чоловік от отримав поранення, як я казав, отримав він, значить, відсотки втрати працездатності, але продовжував службу. І в подальшому йому стало гірше. Він звільнився з служби за станом здоров'я і отримав групу інвалідності. Він звертається в Міністерство оборони, значить, щоб йому виплатили цю грошову допомогу, а йому відмовляють. Чому? Її відмовляють ніби так, що от дивись, ти ж отримав вже. Там в далекому 15-му, там йому 5 тисяч виплатили гривень. Ти ж отримав вже, що ти ще хочеш? Ми ж тобі все дали, ми не можемо тобі двічі платити одноразову грошову допомогу. І застосовують до нього закони, які взагалі не мають до нього застосовуватися. Вони до нього застосували закон, що ніби особа
Бо він ніби пропустив час звернення до МСЕК. Бо там, дивіться, є, щоб не плутались, є значить, закон, який регулює ці всі відносини. Якщо особа з моменту отримання інвалідності звернулася в органи соцбез для встановлення вищої групи, наприклад, була друга, була третя група інвалідності, а йому стало гірше, і він в момент 2 років звертається в МСЕК для встановлення йому другої групи, йому доплату роблять. Якщо проходить більше, ніж 2 роки, то йому доплату не роблять. І вони до нього застосували ніби цей закон. Але ж він не отримував інвалідність, ну, першочергово. Він отримував втрату працездатності відсотки. А це зовсім різні речі. Втрата працездатності і інвалідність. І все ж таки вдалося довести правду? До вас зараз це справа в апеляції. Ну, боремося, будемо, да, будемо до кінця. Там взагалі там такі з ним получилося. Ну, розкажу так більш подробніше. Така справа цікава. Ми виграли першу інстанцію. Я все зробив для того, щоб він отримав цю. Ну, все в нього було на руках рішення, все, воно набрало законної сили. Рішення набрало законної сили. І я йому кажу, ну, ніби подзвони туди, в міністерство, скажи людям, що вони помилилися, що, ну, ніби, хай тобі виплатять ці гроші. А він подзвонив, але йому кажуть, а ми нічого не отримали, ніякого рішення, нічого не знаємо. І то якраз перед святами було. І якраз свята пройшли, вони йому сказали, перезвони пізніше після свят. Він перезвонив, а вони кажуть, що вони подали апеляцію. Ну, ніби, що нічого там це рішення не набрало законної сили. Дійсно, ми дивимося, а в єдиному реєстрі судових рішень воно вже незаконне. Ось у моїй практиці таке перше було, коли рішення набирає законності, людина дзвонить, щоб виконали це рішення, а тут опа, це рішення вже незаконно. Ну що ж, буде воно вдруге набирати законності. Я докладу всіх зусиль для того, щоб справедливість все ж таки перемогла. Добре. У мене останнє питання на сьогодні. Обласні державні програми про житло, про забезпечення землею. Наскільки вони дієві, яка між ними різниця? Навіть не можу вам сказати на це питання, тому що, ну, я ніколи навіть в ці всі державні програми не влазу. Не влазу. Ну, я не буду говорити того, що я не знаю, розумієте? Ну, я от, наприклад, я би порадив хлопцям, бо є багато хлопців, до мене звертаються з різними питаннями. І от я звернув увагу на такі от проблеми. Хлопець військовий отримує поранення. Йому там роблять довідку. Довідці пишуть, що поранення пов'язане з проходженням військової служби. І потім після цього в нього виникають такі проблеми, що ви собі не уявляєте. Тому що є два таких моменти. Поранення пов'язане з проходженням військової служби і поранення пов'язане з виконанням обов'язків військової служби або так званим захистом батьківщини. Це є дві різних речі. Я вам поясню. І поясню глядачам, дивіться, поранення пов'язане з проходженням військової служби. Це коли, наприклад, людина була в відпустці, десь там, не знаю, на Гаваях, його вкусила акула за ногу. І його звільнять з військової служби в зв'язку з тим, що його захворювання пов'язане з проходженням військової служби. А от коли поранення пов'язане з захистом, з захистом батьківщини або з виконанням обов'язку військової служби, в нього виникає право на отримання нещезгаданої грошової допомоги. Оце. Ну і інвалідність, все як має бути. А як це контролювати, щоб правильно? А це треба, ви розумієте, ну от солдат, військовий, він йде, там, йому дають довідку, він її навіть не читає, що йому дають. Візьми, прочитай. Ну, ознайомся, прочитай. Ну як воно може бути з проходження військової служби, якщо ти в бою отримав поранення. І потім в нього страшні проблеми виникають через це все. Зрозуміло. Тобто гарантії є, але щоб їх отримати, потрібно докласти зусиль, так? І то немало зусиль. Я би все ж таки рекомендував нашим військовим користуватися допомогою юристів.
тому що це все буде набагато швидше і ефективніше, ніж самому чолом пробувати ці всі кабінети. Пане Сергію, дякуємо за таку конструктивну розмову. Сподіваємося, ми допоможемо. Ви допоможете комусь військовослужбовцю і не буде ця розмова все даремно. Буде Україна. Слава Україні! Героям слава! А ми дякуємо нашим глядачам за те, що були з нами впродовж цієї години. Нагадаю, що понеділка 18:00 в ефірі з вами ми на 7-му поверсі. Гарного тижня! Бережіть себе та рідних!